Вітаю, друзі! В ефірі програма «Арт-простір». Разом з вами її ведучий Денис Бобков. Нагадаю, що нас можна дивитись на телеканалі UA Миколаїв, а також слухати на українському радіо Миколаїв, хвиля 92.0 FM, а у Первомайську 105.9. Якщо ви дивитесь цю програму або слухаєте її не вперше, то мали б змогу побачити або почути, що зазвичай я тут працюю не один, разом зі мною моя колега Світлана Вовк, але вона зараз у відпустці, проте це не означає, що ми залишимо вас без жіночої компанії у кадрі. Давайте подивимось, хто сьогодні до нас завітав. Слава Посидай – фотохудожниця. Працює у таких стилях, як ню, соціальна та пейзажна фотографія. Обожнює Україну та нашу природу. Саме тому і полюбляє подорожувати. Професійно займається скелелазанням, а взимку катається на лижах. Мріє, щоб кожна жива істота в світі знайшла щастя, а також, щоб її роботи прикрасили собою історію мистецтва. Дивись по життю, забудь про страх, просто роби те, що потрібно, не дивлячись на перешкоди та помилки. Отже, Славо, вітаю. Вітаю, Денис. А як в тебе справи, як в тебе настрій? В мене все чудово. Дуже дякую, що запросили на цю програму. А розкажи нам трошки про себе. Чим займаєшся у вільний час? Яке ще хобі, окрім фотографії, в тебе є? У вільний час я мандрую. Я мандрую по нашій чудовій Україні. Я дуже люблю країну, в якій я живу. І для мене велика радість мандрувати по її горам, степям, морям, бачити людей різних, знайомитись, бачити тварин, бачити простіри, пейзажі. І ще я дуже люблю все це фотографувати. Мені дуже приємно, коли зі мною моя камера і усі ті люди, які мене оточують, вони создають такий простір, таке поле для мистецтва. І я завжди беру свою камеру у своїй подорожі, щоб фотографувати те, що коло мене. Дуже люблю. А тобто, можна сказати, камера – це такий невід'ємний атрибут твого життя? Так, але коли її буває зі мною немає, то я беру телефон та не телефон. А в інтернеті пишуть, що ось, скажімо так, ця схильність до фотографії, так, до мистецтва фотографії в тебе передалася, скажімо так, спадково. Тому що твій батько займався фотографією, а також твій дідусь. Він, до речі, подорожував по Північному полюсу і фотографував полярних ведмедів, так? Так, це правда. Я коли бачила свого дідуся, мені було дуже мало років, так дідусь, ось він тут дідусь, а він мені каже, я був на Північному полюсі, фотографував великих медведів, він мені показує ці світлини, а там гігантські просто тварини, які більше нього там раз багато, і я думаю, це він, мій дідусь? І ось він разом зі мною, що це за магія? А це все фотографія. Угу. Так. Тобто ця зацікавленість фотографією – це в тебе ще з дитинства, так? Ну, так, да, зацікавленість дуже багато, але от на даному етапі життя це дуже те, що я люблю, це моя велика пристрасть. І зараз я дуже дякую світу, що в мене був дідусь, який мені питався щось розповісти. Я його не чула, але зараз я дуже дякую, що в мене було таке дитинство, зв'язане з фотографією. Угу. А розкажи, будь ласка, в яких стилях ти працюєш? Я працюю дуже в цікавих стилях. Я дуже люблю жанр ню. Це фотографія великого мистецтва. Я дуже люблю жанр соціальної фотографії. Це фотографія глибока, вона показує біль, страждання, радість, печаль. Я дуже люблю пейзажі. Мені люди кажуть, Слава, такі гарні пейзажі. Я кажу, так, пейзажі гарні, бо то не я їх сфотографувала, це сама така природа в нас, що вона кличе, щоб її фотографували. Я дуже люблю фотографувати пейзажі, людей, якісь заходи, які проходять повз мене. Але, так, моя велика душевна тяга – це ню-фотографія. А ось щодо ню-фотографії, скажи, будь ласка, на твою думку, чи елемент провокації у стилі ню, він обов'язковий? Я скажу так, що наразі у суспільстві, у нашому дуже цікавому світі дуже багато таких кадрів, які за собою нічого не несуть. Вони пусті. І от якраз провокація у моєму художньому висловленні, вона заставляє людей звернути увагу. Тобто
не просто пройти, подивитись, а, да, гарна світлина, а зупинитись і роздивитись її ще раз. Провокація, вона не обов'язково повинна бути, але якщо вона є, вона додає, як кажуть мої друзі, ізюму. А розкажи, будь ласка, детальніше трошки про свої проєкти, над якими ти працювала. А у Миколаєві, так, ти більш відома як фотограф у стилі ню. А твоя дебютна, так, персональна виставка «Світ без чоловіків. Початок Єва». Мабуть, ну, дуже багато миколаївців її бачили, і не тільки миколаївців. Розкажи, будь ласка, про ідею, що це взагалі було. Тому що на сторону, так, рівності гендерів стали чоловіки, типу, так, як це так, світ без чоловіків. Так, дуже розумію, дуже гарне питання. Насправді, коли я робила цю виставку, я побачила великий вплив чоловіків у своєму житті, тому що я їх мало фотографувала тоді зовсім, від слова не фотографувала зовсім, і я побачила від них зворотній зв'язок. «Світ без чоловіків. Початок Єва» – це розповідь про те, що як могло статися життя Єви, якщо вона з'явилася раніше за Адама. Якщо вона прийшла у цей світ перша. Перша. Жінка перша. Не чоловік, як ми звикли, а жінка. І ось що вона робить, коли мандрує по цьому першоствореному світу. Вона милується природою, вона милується собою, вона любить себе, вона любить оточуючий світ. Це моря, скали та ліс. І у мене була виставка в Домі художника «Світ без чоловіків. Початок Єва» 2 роки тому. Це була моя дебютна виставка в Миколаєві. Вона дуже зібрала багато різних отзивів, дуже були різнополярні відгуки, але взагалом я дуже-дуже-дуже задоволена, що зробила це. А твій наступний проєкт мав назву «Земне і небесне», так? Так. А розкажи трошки про нього. Ой, «Земне і небесне» – це велика дяка моєму другу Константину Картузову, директору бібліотеки обласної юнацтва. Він мене дуже підтримує, і так як у нього велика любов до Тараса Кременя, до Дмитра Кременя, Тарас Кремінь – це його син. До Дмитра Кременя, цього великого нашого миколаївського поета, він зібрав ті світлини, які йому подобаються, особисто йому. І під ті вірші, які у нього в його прекрасній голові прочитуються, коли він наодинці сам з собою, він вибрав мої фотографії і зробив таку виставку. Дуже гарна була виставка. Тобто це ваш спільний такий проєкт, так? Так, це мої фотографії, але його дуже ідея. Які фотографії повинні бути, як вони повинні бути розташовані. І взагалі повністю вся концепція – це Константина. Угу. А ще одна виставка цікава, вона отримала назву «Катарсис», так? Це вже інший стиль, так? Це вже соціальна фотографія. Ох, «Катарсис» – це було диво-дивне, тому що я давно задумала таку виставку соціальну про людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Я написала своєму другу Юрію Юріну. Він соціальний, дуже активний чоловік. І його запитала: скажи мені, будь ласка, де я можу зробити таке? Він каже: зараз я тобі все розкажу. І ми з ним поїхали в соціальний центр реабілітації, де живуть люди, які попали в жахливі життєві умови. І я там провела фотосесію за разів, напевно, 6. Я туди їздила. Ой, було складно, але було дуже цікаво. Це дуже цікавий експеримент. А як живуть там люди? Наскільки я розумію, цей центр, ну, покликаний допомагати їм, так? Якось реабілітувати їх у соціумі? Так і є. Так і є. У тому центрі вони живуть, вони працюють, вони свої думки налаштовують на правильний лад. Вони приходять думками до того, що правильно жити, а не виживати. І люди, які співробітники цього центру, допомагають. Їм дуже складні умови у них життя. Дуже їм непросто. Але віра в щось, що обставини не такі сильні, що сильніше все-таки дух людини, воно перемагає там. І люди виходять з того центру і живуть повноцінним життям. Я знаю, я дружу тепер з цими людьми, я дуже їх люблю.
А ти полюбляєш фотографувати у монохромі, так? Ну, це принаймні те, що я бачив. Чорно-білий варіант. Чому так? І я знаю, що в тебе є ще одна виставка «Оголений букет». Там ти вже трохи змінила, так, скажімо так, ці кольори і трошки поекспериментувала. Ой, «Оголений букет» – це була чудова мандрівка у світ мистецтва. Так, вона була присвячена квітам. Я обожнюю квіти. В мене фетиш на квіти. Я дуже їх люблю. І я вирішила посвятити виставку жінкам, яких обожнюю, та квітам. Зробити з них мікс. І вийшов оголений букет. Чому вони не чорно-білі? Ну як можна у чорно-білій фотографії показати красу квітів? Як? І для того, щоб якось ще життя у ці кадри внести, я зробила дуже різними кольорами тіла моделей. Зелені, фіолетові, жовті, ну, зелені. У мене є мій друг Антон, він мені завжди базує, він каже, чому я зелений? Я кажу, то так надо. Чувак обурився на те, що його зробили зеленим кольором. Ну, він такий був трошки він був роздосадований, ну, але йому сподобалось. Всім сподобалось. Варіант йому сподобався. Так. Ну, це добре. У стилі ню, так, для тих, хто не знає, там використовуються так, елементи еротики, тобто це оголене тіло, це може бути як і жінки, так і чоловіки. Слава, ти як митець, який працює у цьому стилі, і, скажімо так, бачила вже у такому мистецькому сенсі слова не одне тіло, так? Розкажи, на твою думку, чи що прекрасного у людському тілі? Що прекрасного у людському тілі – це душа. Угу. А душу можна побачити крізь тіло, скажімо так? Так, звичайно. Ну, звичайно. А як по-іншому спілкуватися з людиною? Ну, тільки так, тільки з душею розмовляти. Бачити цінності людини та розмовляти з ними, а не з, не знаю, вчинками чи зовнішністю. Я дуже люблю людей, мені здається, немає некрасивих людей, хоч це дуже таке зараз ізбите висловлення, але так воно і є. Самі простіші речі, вони прості, і не треба шукати щось високого там. Так, ми розмовляємо з душею, я фотографую душу в першу чергу, а ця душа вже накладає на себе якісь зовнішні прикраси, яке так там чудова шкіра, не чудова шкіра, там вираз обличчя, виріз глаз прекрасний. А як ти підбираєш моделей? І, ну, залежить від того, яка мета. Все залежить від цілей. Якщо саме складне, як для мене, це взяти із своєї голови кадр та перенести його у реальний світ. Бо ти бачиш у своїй уяві дуже цікаве, але технічно зробити кадр стається іноді зовсім неможливо. І прикладаєш зусилля, і тоді, коли йдеш до цього кадру, то видозмінюється не тільки початківський зміст, але і результат. Угу. А у своїх кадрах ти дуже часто поєднуєш людей і природу, так? І ти також про це казала. А як тобі вдається, щоб все це якось гармонувало? Ну, це композиція. Це, напевно, відчуття зору скрізь об'єктив. Це, напевно, як того, щоб бачити це, достатньо хоча б раз в день на протязі 5 років дивитися світ через об'єктив. Тоді ви будете бачити картинку вже ту, яку плануєте бачити. Ну, тобто це такий досвід, можна це сказати. Це досвід, так, звичайно. Дуже багато в нашому житті залежить від досвіду. Угу. А також ще одне питання, яке дуже цікавить. Як тобі вдається ось у цьому стилі ню не переходити оцю ось, ну, насправді ж грань тонка між мистецтвом і чимось вульгарним? Так, вона дуже тонка, дуже. І дуже прикольно трошки пальчиком іти та зачіпати. Отак от, знаєте, як котик. Якраз це і є та провокація, так, про яку ми і казали. Так, так. Ну, не знаю, як вдається. Ну, щось мені каже, більше не треба, зупинись. Це щось таке, що, мабуть, словами не скажеш. Не знаю.
Тобто це потрібно якось відчувати цю грань, так? О, так, дуже чудово, да, висловлення. Треба відчувати. Ти повинен відчувати це. І тоді, да, зробиш гарний кадр. А що тебе надихає взагалі? Люди, можливо, природа, так ти казала? Ну, насправді, мене... я така людина, мене важко надихнути. Я просто беру і роблю. От я просто беру і роблю. Тобто в тебе є якась ідея, і ти ось чітко дотримуючись плану? Так. Мені дуже приємно, що в мене дуже крута команда. Всі люди, з якими я працюю, це люди, які віддаються мені, щоб я робила те, що я відчуваю потрібним. І люди, які мені позують, вони знають, що так, як я скажу, так і треба зробити. Мені це дуже приємно і дуже просто тому робити гарні світлини, тому що я відчуваю підтримку. Надихає мене, ну не знаю, нічого мене не надихає. Я просто знаю, що треба брати і робити. Робити помилки, потім їх виправляти, робити. Сидіти та ждати натхнення, ну, можна довго сидіти. А коли ти береш та й робиш, ти просто береш і робиш. Тобто це праця в першу чергу? Так. Угу. А якщо повернутися до теми людського тіла, а на твою думку, чи є якийсь, скажімо так, типаж тіла або взагалі некрасиві тіла, які, ну, ось, не вписуються в канон мистецтва? Нема. Немає? Ні, таких тіл немає. Тому що кожне тіло, якщо ми вже розмовляємо такими словами, тіло, можна сфотографувати, можна намалювати, і це буде шедевр. Нема тіл, які не піддаються візуальному сприйняттю, щоб це здавалося прекрасним. Немає. Угу. А ось ти казала, якщо розмовляти цим поняттям тіла, яке поняття використовуєш ти замість цього? Яке поняття я використовую? Не знаю, я кажу там по ім'ю, там, будь ласка, розвернись, повернись, не знаю. Я зрозумів. Якщо говорити ось про мистецтво фотографії загалом, як ти вважаєш, які тенденції зараз можна вважати ось, ну, тренді? В тренді завжди було те, що треба робити професійно, та з душею те, що ти робиш, будь-що ти робиш. В тренді бути – це бути професіоналом у своїй сфері. Зараз дуже багато направлень у мистецтві, де можна себе проявити, але проявляють себе не усі люди, бо це дуже поверхньо. А в те, що ти занурюєшся, те, що ти кожен день робиш, кожну мить думаєш, мрієш, бажаєш, то у тому ти станеш кращим. Тобто зараз просто неймовірний світ можливостей. І якщо ти щось для себе вибереш, для себе цікаве, і почнеш у цьому працювати кожен день, як фанатик, тільки фанатики знаходяться на вершині, тільки вони. Фанатизм. Так. Фанатизм. Я говорю, в мене мурашки по кожу, бачиш? Так, до речі. Тільки вони на вершині. Брати, робити. І кожен жанр стане класним, за який ти не візьмешся. Тобто можна сказати, що жанр, він не так важливий, так? Скоріше важливий підхід митця до цього жанру. І сам митець. І сам митець. А чи кожен, на твою думку, може стати митцем? Ну, наприклад, якщо давай трошки звузимо це поняття, так? Скажімо, фотографом. Чи все ж таки тут має бути якесь таке специфічне бачення? Ось, наприклад, ми знаємо, що ти не навчалася, так, у якихось школах мистецьких. Ніколи. Це, скажімо так, передалося тобі по крові? Ну, можна, якщо, да, дякувати предкам, пускай буде по крові. На самій справі, за цим по крові лежить дуже багато часів просмотрів історичних фільмів, художніх фільмів, старовинних фотографій, картин, розповідь та знайомство з цікавими людьми. По крові це таке. Генетика, вона по крові, не знаю. А те, що людина кожну свою секунду щось собі вигадує, записує, запам'ятовує, потім питає, це реалізувати хоче, це вже інше. А стати фотографом, щоб, ну, так. Ну, я маю на увазі, тут має бути якийсь такий певний, скажімо так, хист. Чи все ж таки, якщо ось працювати над собою, то врешті-решт вибудується ось це ось бачення?
Ну, я знаю, як у музикантів таке, то є талант, а є ремеслінник. О, цікаво так звучить. Тобто є той, хто від природи має жагу з свого тіла ці звуки, гітара, піаніно, все, що хочеш. А є той, хто сидить і кожен день готовно так працює. Так, працює. Працює це в фотографії, я не знаю, тому що я, напевно, до тих людей відношусь, які дуже багато працюють, але я хочу сказати, що якщо я б не працювала, то я б, можливо, робила ще щось теж цікаве. Тому що в мене є, я не розумію, як можна зняти некрасивий кадр, а всі розуміють, як можна зняти те, що я знімаю. Ну ось, наприклад, так, я, якщо чесно, ну так, навіть якщо брати там, фотографії на телефон, в мене немає такої спеціальної камери, так, але тим не менше я знаю багато людей, які на телефон фотографують також красиво, це, на мою думку, вміння поставити правильну композицію, знайти там правильне освітлення і тому подібне. Це все-таки можна якось натренувати. Це художній смак, це правильна музика, це правильні книги, це фільми. Це можна виховати, настрій. Да? Це сама суть людини. Ну, можна. Все можна. Якщо є питання можна. Ось так, друзі. Тож запам'ятайте, якщо ви надумали собі стати фотографом або музикантом, так, ось, до речі, Слава круто сказала, що є ремесленник, так, а є людина з талантом, ну, вродженим. Слава, що може, на твою думку, споганити кадр? Щось зробити його некрасивим? Наприклад, речі, які б ти не стала фотографувати. Є такі? Так, про який кадр ми говоримо? Якщо це репортаж, документальне, тут є свої табу. А якщо це еротика, то, звісно, там їх ще багато, ще більше. У еротиці є табу? Для мене так. А які, наприклад? Так, в цій програмі можна про це говорити? Давай спробуємо. Ну, те, що я роблю, я вважаю мистецтвом. Мистецтво може бути пошлим, воно може бути похабним навіть. Але для того, щоб зробити такий кадр, я, наприклад, для себе ще хочу попросити у Всесвіта час. Бо для того, щоб зробити такий кадр, щоб він був цікавий, треба ще більше пройти шлях до цього досвід кадру. Потрібен, так? Досвід, ще більше досвід. Ну так, звичайно, в еротиці є деякі теми, які я не буду піднімати. Угу. Ну, це, наприклад, маленькі діти, я не знаю. Ну так, це геть зовсім не етично. Окей. Слава, у мене є для тебе сюрприз. Ми зазвичай для наших гостей готуємо невеличке бліц-опитування. Цим зазвичай займається Світлана, але я сьогодні взяв на себе її роль. Дуже цікаво. Тобто, ти зрозуміла, так? Я задаю питання, і ти намагаєшся на нього якомога скоріше і якомога коротше відповісти. О, добре. Спробуємо? Дуже цікаво. Давай спочатку з простого. Твій улюблений колір? Чорний. Чорний, так. Кава або чай? Чай. Ага, так. Чи є речі, які б ти ніколи не зробила? Не зробила? Які? Так. А що б я не зробила? Зараз... Наприклад, перше, що тобі спадає? Ну, я можу сказати, що б я зробила, скоріш за все. Я дуже хочу пригнути з парашута. Ага, це круто. З високою, там, 4-500, я знаю. А речі, які б ти не зробила? Речі, які б я не зробила, я би... Ох... Я б не зробила би... Ну, це таке більш філософське питання, так? Я б, наприклад, ніколи не зробила... Ну, я б берегла би дружбу, я б не кинула би друга. Угу. Тобто зрада для тебе – це табу, так? Ну, як зрада? Допомогти. Якщо мене хтось про допомогу, то я зроблю все, щоб допомогти. Угу. Не кинула би друга. Твій найбільший страх? Нема в мене страхів. Я страхами йду по життю, тому що якщо їх боятися, якщо боятися страхів, можна залишитися на тому місці, де ти народився. Страхом треба брати свій страх і йти з ним, і робити з ним, бо він нікуди не дінеться. Це
природня емоція людини. Ми не можемо його перебороти. Побороти, так? Не можемо його перебороти. Ми можемо взяти його і зробити своїм другом цей страх. Він нікуди не дінеться. Страх буде постійно. Це людська емоція, яка завжди була і буде. Це первинна, первозданна емоція. Тому треба брати страх і зі страхом діяти. Угу. Так, наступне питання. Найулюбленіша пора року? Осінь! Осінь. Я чомусь так і знав. Я обожнюю осінь. А у котрій зазвичай ти прокидаєшся? Я прокидаюсь дуже по-різному. Коли в мене зйомки, я просто прокидаюсь 5 ранку і вже на зйомці в 5:30. А якщо зйомки немає? Коли зйомки немає, я прокидаюсь, ну, годин 8, глажу своїх котиків, неспішно п'ю чай, нікуди не поспішаю, а потім віхор, собиті. Ну і останнє питання. Хто для тебе є авторитетом? Авторитетом? Ну, дивлячись, які галузі. Так просто сказати, що є хтось, якусь людину я привзношу, то немає такої людини. У різних галузях я люблю читати думку експертів у той галузі, в якій вони професіонали. Угу. Слава, дякую за візит. Дякую. Бажаю тобі успіхів, всього дякую. Найкращого. Сподіваємося, що в тебе попереду ще буде дуже і дуже багато робіт і цікавих ідей. А ми будемо за ними спостерігати. Дякую, Денис. Що ж, друзі, ми будемо прощатися з вами. Нагадаю, що це була програма «Арт Простір». Разом з вами була Слава Посідай. Для вас працював я, Денис Бобков. І ми з вами ще обов'язково побачимось і почуємось.